Рейгове – невеличке селище з населенням майже 1500 осіб. У місцевому закладі культури вирує активне творче життя. Діана з раннього дитинства часто навідувалась до сільського клубу. Її бабуся – керівник вокального ансамблю «Сузір'я». У мене бабуся співає, сестра молодша співає, я співаю. Взагалі, у нас так на концертах кажуть, що виступає одна наша сім'я. Перші уроки постановки голосу давала старша родичка. Зрозуміла, що я щось можу, що я, ну, вийде в мене, якщо я захочу. І так я почала, розвивалась потихеньку. Бувало трохи, що припиняла співати, але все одно до цього поверталась. І тепер я співаю з хлопцями в ансамблі. Максим, як і його друзі, не мав музичної освіти, але мав мрію. Я прийшов сюди, я навіть не вмів тримати гітару в руках. Я хочу грати те, що подобається людям. Я граю все, мені подобається все грати. Старшокласників підтримали дорослі. До співпраці запросили професійного музиканта. Ну, я все бросив і прийшов сюди працювати. От з дітками займаємося. То там, ну, діти повністю взяв з нуля. Дітей, взагалі, ну, не мавши відношення до музики, ні нотної грамоти, ніхто ніколи не грав. За спрощеною програмою вихованці гуртка вивчили музичні ази та взялися за інструменти. Зараз, коли я вже в ансамблі, Микола Іванович мені більше допомагає вже, наш керівник, його дружина Тетяна, вона також дуже допомагає мені в цьому. І, ну, от ми так разом все скомпонювались, бабуся вже якось більше сестрі молодшій допомагає, а мені вже керівники мої. Через декілька місяців свого існування ансамбль успішно дебютував на місцевій сцені. Пісня, яку ви зараз почуєте у виконанні гурту «Віа Маскарад», називається «Україна». Ми завжди веселі, це тільки на концерті, ми дуже зосереджені на інструменті, ми завжди намагаємося не відволікатися, але ми насправді ми дуже дружний колектив і веселий. Ми на репетиціях, це у нас дуже гарно проходять репетиції. Репетиції – це наше життя, ми не завжди такі серйозні. Цей гурт дає народним пісням друге дихання. Всі вони звучать більш сучасно. Перероблені, десь змінена музика, десь змінена сама подача пісні. Тому, ну, ми не копіюємо, ми робимо щось своє. За півтори роки існування всі учасники гурту тісно здружилися. Діана постійно спілкується з хлопцями. Вони діляться своїми думками зі мною, я з ними. І, ну, ми знайшли одну мову з ними. Завдяки спільним зусиллям ансамбль розвивається. Часто виступає. На всіх заходах, які проходять, в бібліотеці, в школі, в будинку культури, вони всюди беруть активну участь, вони постійно у нас діти на виду. У всіх конкурсах, в яких встигли взяти участь, завжди займали призові місця. На Золотому паростку виступали в фестивалі. Їздили цим літом, ми до Чакова виступали на фестивалі «Пісенний драйв». Кажуть, в єдності наша сила. Та приклад гурту «Віа Маскарад» свідчить про те, що єдність – шлях до успіху.